Нещодавно волонтери Сумдиу відвідали Шалигінську школу-інтернат, у якій навчається близько 100 дітей з особливими потребами. Волонтерський десант привітав дітей з Великоднем, вручив подарунки, канцелярське приладдя, м'ячі та іграшки. Заздалегідь підготували волонтери розважальну програму, до якої міг долучитися кожен присутній у глядацькій залі. Родзинка заходу – інсценізація казки «Колобок» на новий лад. Вихованцям закладу постановка, схоже, сподобалася. І стоїть на базарі снікер саме торгує. У 4 майстер-класах з виготовлення листівок та сувенірів до Великодня участь взяли майже всі присутні. Давайте клеїти зацям зірочки. Клас, давайте. Також студенти влаштували танцювальний флешмоб, який розважив дітлахів. Вони з цікавістю повторювали рухи ведучої та навіть імпровізували. А завершилася зустріч піснею у дружньому колі та танком. Виїзду волонтерів передував збір коштів серед студентів на благодійність. Дякуємо всім, хто не залишився байдужим до дітей, які потребують особливої уваги.